Привіт, друже. На зв'язку Ростислав Романів, спікер, комунікатор, підприємець. Давай включимо трішки філософії. Чому ти, коли йдеш по дорозі, от по асфальті, він твердий, і ти знаєш, що ти йдеш впевнено. Коли там будуть якісь ямки, ти можеш їх обійти, тобто ти все бачиш, спостерігаєш. А чому немає такого, коли ти робиш щось таке нове для себе? Чому немає такої стабільності, такої впевненості в кроках? Тому що ти, коли їдеш в темноті в автівці, і, ну, принаймні швидкість 80, ти їдеш, ти ям, які б не були там ями, ти не зможеш всі оминути, ти будеш в них потрапляти. Хіба що тебе може, ну, якби зупинити, коли ти їдеш на автівці, це твій дух. Твій дух просто впаде, так само, коли ти, наприклад, заїжджаєш в яму, і підвіска чи колесо, щось зламається. І ти не можеш далі продовжувати їхати, тобі треба підкріпитись. Тобто відремонтувати це все. І саме в ці моменти якраз буває дуже, дуже боляче, тому що нам здається, що це така дорога, в якій немає якихось правильних шляхів, і там можна зробити дуже багато помилок, які потім боляче будуть нам сприймати зсередини. Ти можеш просто зробити наступним чином. Піти, зменшити швидкість, якщо б це була альтернатива, так, автівкою. Зменшити швидкість свого руху, щоб ти бачив ями і міг їх обійти. Що я маю на увазі? Проходь навчання, вчися тих людей, які вже ці ями там, в даному випадку, помітили. Пройди в них навчання, візьми для себе інсайди. Обходь це, тому що я дивлюсь за собою, що багато моментів, які я починав робити раніше, без навчання, вони просто зараз, можна сказати, зависли як непотрібні. Тобто, та це досвід, да, це круто. Тільки я це вклав ресурс, час, гроші, також залучав людей. І відповідно, цього можна було не робити. Тобто, така своєрідна яма, яка десь була бар'єрчиком для мене. Тому, якщо ти рухаєшся до своєї цілі, немає значення, яка це ціль. Щасливі стосунки, кар'єра, там, чи успіх. Ну, це поняття таке дуже російне, тому що успіх для кожного свій. Я тобі скажу одне, щоб ти був впевнений, ями будуть. Просто ти можеш зменшити їх кількість, а саме звертаючись до експертів, проходжучи коучинги в тих людей, які справді фактично досягають тому результату. До речі, зараз багато людей, які, наприклад, самі не можуть продемонструвати результату і стараються комусь чомусь допомогти. Подивись, в тої людини є результати в тому, за чим ти приходиш до неї консультуватись. І хочеш такі результати, як в неї, приходь до неї, консультуйся. Там вони, більшості людей, захочуть оплату. Відповідно, це їхній час, треба цінувати. Але тобі вирішувати, чи біжати цю яму, чи все-таки заїхати в неї і впасти морально духом та й фізично. Тому що моральність тягне за собою фізичну лінь і тому подібні штуки. Тому дій, люби себе, бережи свій час. З тобою був спікер, комунікатор та підприємець Ростислав Романів. Якщо взяв краплинку цінного, став лайк. Будемо на зв'язку, друже. Па-па.